Восьмеро екскурсоводів розробили 10 унікальних туристичних маршрутів Ужгородом, якими можна прогулятися в супроводі інтерактивного гіда, тобто у зручний спосіб, прослухавши запис про кожну локацію, або ж просто послухати і поринути в історію міста. 5 з них вже доступні для тестування. Одна з найголовніших вулиць міста, яка носить італійську назву Козу, що в перекладі означає «місце для прогулянки». Дехто виводить цю назву ще з часів італійських графів Друкетів, але, скоріш за все, коріння її з пізнішого австро-угорського періоду. Поруч з пішохідним мостом, де бере початок Київська набережна, на перилах ковзається діводар Костка Чонтварі. Про невизнаного генія, увіковічненого у мініатюрі, а також про інші міні-скульптурки ви можете дізнатися з екскурсії «У пошуках міні-скульптур». Для того, щоб прослухати аудіогід екскурсії, потрібен гарний настрій, бажання, телефон, інтернет і на мобільному додатку знайти в пошуку Ужгород. Заохочуємо усіх взяти участь в такій акції, протестувати маршрут і дати свій короткий фідбек або поділитися своїми враженнями на сторінках у соцмережі і обов'язково поставити, вказати хештег «Пізнай Ужгород», для того, щоб ми могли відслідкувати всіх, хто візьме участь у цій акції. І серед учасників ми розіграємо перші 24 набори сувенірні, власне, серед тих, хто протестує наші маршрути. Після презентації сувенірних інтерактивних листівок достатньо буде засканувати камерою телефона QR-код. Ось так виглядатимуть листівки, але вдвічі менші. На кожній карта маршруту у масштабі з позначками локацій, також цікаві завдання і запитання. Розроблено два маршрути. Це романтичні історії і великі художники нашого маленького міста. І скажу відверто, що ця тема про художників для мене особисто стала відкриттям. Я дуже надихнулася історіями митців, які пов'язані з нашим містом. І ми зараз стоїмо якраз таки на одній з локацій нашого маршруту. Вона є заключною у мандрівці, але тут теж можна слухати аудіогід. Маршрут називається «Давній Ужгород», і він пов'язаний з початковою, по суті, історією міста Ужгорода. Це з періоду раннього середньовіччя. Початок – це перші згадки про місто, 9-11 століття. І до хронічної ми його доводимо до 1711 року, тобто він охоплює середньовічний і ранньомодерний період в історії міста. Сувенірний набір зі змістом про місто буде презентований до Дня Ужгорода, запевняють автори. Від ідеї до втілення проєкту «Пізнай Ужгород» в інтерактивних листівках за аудіогідами українською та англійською мовами майже рік реалізувати його громадські організації «Щасливі діти» вдалося за підтримки Українського культурного фонду.